Доброго ранку, в студії Аліна Примак. Від учора жителі села Зірне Березнівського району зможуть здати кров, зробити кардіограму та отримати консультацію сімейного лікаря, не залишаючи свого населеного пункту. У селі офіційно запрацювала новозбудована лікарська амбулаторія. Її вартість майже 7 мільйонів гривень. Збудували амбулаторію у Зірному за 5 місяців. Вона стала четвертою, яка запрацювала в області з початку цього року. Разом із кабінетом сімейного лікаря, маніпуляційною, кабінетом щеплень та денним стаціонаром. У будівлі амбулаторії є і двокімнатна квартира для лікаря. Поки що тут буду приймати тільки я, лікар, сімейний лікар. Буду надавати всю медичну допомогу, буду надавати. Зможемо робити аналізи, нам закупили новий аналізатор. Тому робимо кардіограми, можемо зробити. Сьогодні у нас вже такі амбулаторії, ви знаєте, перша в Україні в цьому році відкрита в Заборолі. Сьогодні така амбулаторія вже здана в експлуатацію Морочно, це Зарічненський район, Боремель, це Демидівська ОТГ. І от сьогодні четверта, це саме Зірне в Березнівському районі. Вартість от такої амбулаторії, це орієнтовно біля 7 мільйонів гривень, конкретна амбулаторія ця 6800. Це фінансування? Фінансування проходить з левого частка 90% з державного бюджету, 10% співфінансування з місцевого бюджету. Згідно з даними системи публічних закупівель «Прозоро», вартість проекту склала 154 тисячі гривень. Рівненська компанія «Генпідрядник» «Рівнебудконсальт» виграла торги з сумою робіт 5 мільйонів 799 тисяч. Минулого тижня замовник робіт Департамент будівництва обласної адміністрації виділив виконавцю ще 700 тисяч. Юристка громадської ініціативи «За чесний тендер» Мирослава Примак вважає таке виділення коштів сумнівним. Є відповідно така поведінка в замовників, але це стосується в більшості випадків довготривалих будівництв, тобто які на 2 роки розраховані або відповідно і більше. Можливо, є об'єктивними такі причини в такому випадку, тому що проект виготовляється, наприклад, в одному році, будівництво триває через 2 роки, і, можливо, дійсно десь слід врахувати, що не все враховано в першому проєкті. В даному випадку договір укладено десь в кінці року, так? В жовтні, так. І тут уже виникли якісь такі додаткові роботи, які дуже схожі з тими поточними роботами, що вже були включені в проект. Чому проєктант не врахував правильно цей момент, що треба буде ще виконувати на 700 тисяч такі роботи? Треба ставити запитання до нього, а відповідно до замовника, чи законно він додав цих 700 тисяч, чи ні. Але такою схемою дуже часто користуються. Фірма-виконавець «Рівнебудконсальт» зареєстрована по вулиці Куршатова у Рівному. Двері в офіс за номером, вказаним у базі Мін'юсту, зачинені. Інженера компанії з технічного нагляду ми знайшли в іншому офісі цього ж приміщення. Його запитали про додаткові 700 тисяч гривень. Причиною Андрій Віднік назвав додаткові роботи, які не були включені в основний кошторис. Позиції, не знаю, 50. 100. Я вам так не скажу конкретно, ми оці всі дефектні акти. Тут є деякі, наприклад, об'єми знімались. От, наприклад, блоки дверні в проєктній документації був один об'єм, а фактично їх було менше. Ці об'єми ми знімали. Деякі об'єми, от, наприклад, обробка вогнезахисними сумішами дерев'яних конструкцій. В проєкті одна площина, коли обробляли, переміряли, вона по факту виходить більша. Ну, ми, звісно ж, не фонд добрих рук, і кожен працює, щоб заробити. І за свій рахунок ці всі роботи виконувати не було неправильно. Нічого тут такого дивного немає. При всьому будівництві є таке поняття додаткові роботи. Це ті роботи, які виникли, які не були закладені в проекти. Це нормально. Для того, щоб зробити таку амбулаторію, треба не боятися додаткових робіт, треба виконувати все згідно нормативів. Тобто, якщо після проекту вже довелося додатково виділяти кошти, виходить проект поганий? У нас сьогодні, щоб ви собі розуміли, немає ні одного проекту, в яких немає додаткових робіт. Ні одного. Я такого проекту ще не бачив.
Всеукраїнські змагання учнівської молоді з радіоелектронного конструювання продовжаться сьогодні у Рівному в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, що на вулиці Орлова, 35. Оцінюються учасники за раціональністю розміщення радіодеталей на плані, естетичним виглядом та дієздатністю самого пристрою. Змагання триватимуть 2 дні. Наразі у мене все. Більше новин дивіться менше як за півгодини. Наш ранок продовжується. До зустрічі.